це відвідування, де ми були, коли, в якому році, наклеїчки нам видаються. Вже, дивіться, вже навіть приклеїли цього заходу наклейку. Помив вчора на мойці був, що видно чистенький. На цьому мотоциклі Роман Юрків вперше бере участь у масштабному мотозаїзді, мета якого – показати єдність України та її територіальну цілісність. Дорога не маленька – 3310 кілометрів, але шлях завжди легкий, коли їдеш з друзями та однодумцями. Хтось є близький друг, хтось просто знайомий, ну 100% бачили одне одного завжди. Все правильно. Да, єднання, особливо байкерів, мені дуже подобається і треба щось такі заходи робити. Не готувався. Вчора приїхав з одного заходу, чесно кажучи, вночі, а сьогодні утром вже навіть вещі не розбирав, поїхав сюди. Увесь шлях їхатимуть не всі. Гість з міста Луцька Мирослав з дружиною залишиться на Закарпатті. Всю дистанцію не будемо їхати, тому що ми змучені. Ми відгуділи 4 дні свій фестиваль. Ми хочемо погуляти по Ужгороду. Я в Ужгороді не був 10 років. Я вже заскочив за Ужгородом. Такий мотопробіг байкери організовують уже втретє. Як самі кажуть, у кожному місті люди зустрічають їх радісно та привітно. Найважливіше, стан дороги був, а важкого такого нічого. Зустрічають люди, радіють, що ми є. Все добре, коли рядом люди, все ми можемо зробити, коли разом. Бажання одне, щоб Україна була єдина. Це моя головна причина, чому я беру участь в цьому мотопробігі. Мотоциклісти всього відвідують 31 місто в різних областях країни, і в кожному до них будуть приєднуватися нові учасники. Починають свій маршрут з міста Ужгород. Ми хочемо показати людям, що байкери з Заходу на Восток, всі дружно, ми живемо, спілкуємося, язик не має, в принципі, значення, тому що у нас вони венгри їдуть і на венгерському розмовляють, і русские, украинцы, ну, кого только нету, все нормально общаемся, ничто нам не мешает общаться. Байкери їхатимуть тиждень, а фінішують 23 липня в Одесі.